Стань тим, хто звільнить Україну. Львівські добровольці активно вступають до штурмових бригад гвардії наступу. Для мене немає різниці. Саме основне – бути корисним в сьогоднішній час. 50-річний Василь ціле життя працював на будівництві. Втім, лютий 2022-го перевернувся з ніг на голову. Відразу після початку повномасштабного вторгнення чоловік пройшов низку військових та медичних вишколів. А коли почув про формування штурмових бригад гвардія наступу, вирішив доєднатися. Для того, щоб бути готовими для контрнаступу, відбивати наші землі і звільняти нашу східні рубежі, ну і автоматично не дати ворогу посунутися вглиб України. Рашисти підсилюються, стягують техніку, і ми теж саме повинні бути готовими. Гвардія наступу передбачає створення 8 штурмових бригад, 6 з яких у Національній гвардії і по одній на базі прикордонників та поліції. Після відбору і навчання сформовані бригади будуть брати участь у звільненні Луганська, Донецька і Криму. Серед найпопулярніших бригад, в які найактивніше прагнуть потрапити кандидати – поліцейська бригада «Лють» і бригада прикордонників «Сталевий кордон». Саме до лав «Люті» хоче потрапити доброволець Василь. Ми вже зареєстрували його та подали анкету на сайті «Шторм». Йому було надано всі необхідні документи. Розташування цих підрозділів – це буде Київська область, Житомирська, Дніпро та Одеса. Ці люди будуть в постійному навчанні. Обираючи бригаду Нацгвардії чи прикордонної служби, добровольці автоматично вступають на військову службу. Якщо ж обрали формування Нацполіції, вони стають поліціянтами. Основа нових бригад складається з військових, які мають бойовий досвід. У Львівській обласній військовій адміністрації розповідають, охочих вступити у гвардію наступу чимало. Чи вже всі добровольці вичерпались в 22-му році? Ні, однозначно ні, якщо підтверджує звернення громадян, в тому числі через дані рекрутингові центри, як в ЦНАПу, так і відповідно через мережу. Завдання вказаної компанії – залучити і дійсно дати можливість вибору людей, які насправді мають бажання і готові виконати свій громадський обов'язок щодо захисту держави. За словами міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка, до гвардії наступу вже подали заявки понад 20 тисяч добровольців. Серед них чимало жінок. Аби вступити до лав нового формування, потрібно звернутися до будь-якого з ЦНАПів або ж заповнити анкету на сайті «Шторм». Максим Турчинський та Віталій Дмитерко, телеканал НТА.